У Новогродівці йдуть вуличні бої. У місті немає дітей, не працюють магазини, аптеки, банки. Волонтери та представники міської військової адміністрації продовжують вивозити людей. Схожа ситуація і в Гродівській громаді, де на більшій частині територій йдуть активні бойові дії. Про це розповімо насамперед у випуску. Масштабна евакуація на Донеччині триває. 22 серпня з Покровська у безпечні регіони відправилися потягом близько 400 пасажирів. Знайшлись у вагонах місця і для котів та собак. 23 серпня відзначаємо День прапора, а 24-го – День незалежності. Що думають жителі нашого регіону про майбутнє рідної країни, цікавили журналісти телекомпанії «Орбіта» у Покровську та Добропіллі. Ситуація, чесно, дуже погана. У нас ще залишилось кілька заявок. Одна підтверджена на Гагаріна, там, де взагалі ніяк не проїхати, там, де взагалі, ну... В Новогродівці йдуть вуличні бої, в місті немає дітей, не працюють магазини, аптеки, банки, не ходить громадський транспорт. Люди сидять у підвалах, їх вмовляють виїжджати, але вони не хочуть. Віра Михайлівна, від вашої дочки ми до вас приїхали. Ми поки не збираємося ще. Спасибо, що приїхали, але поки не хочуть ще. Побіжали. Дрон. Представники Новогродівської міської військової адміністрації та волонтери виїжджають за адресами, які вказують родичі людей, що сидять у підвалах. Таким чином вивозять не більше 20% від отриманих заявок. Позавчора вивезли 14 людей, вчора 5 людей і сьогодні ще троє. І також позавчора було заявок 20, із них 14 тільки виїхало. По місту пересуваються тільки маневреними автівками. На виїзді з Новогродівки всіх пересаджують в автобус, який евакуює людей за межі Донеччини. Ми працювали разом цим містом з волонтерами. Це разом роділі. Вони допомагали вивозити наші заявки, котрі надходили на гарячу лінію від родичів. Тобто це легкові автомобілі були, правда, не броньовані, але дуже мобільні, дуже швидко все це робили з переміщенням, а вже на підступах к місту чекав автобус, який вже доставляв людей до місць, де їх приймають. Тобто це Харків і межова шелтер. В самому місті немає зв'язку та електрики, звісно, води. Тому мешканці, що перебувають у підвалах, навіть маючи бажання, не можуть залишити заявку на евакуацію. Але це роблять або ті, хто нещодавно виїхав і знають, де ще залишаються люди, або родичі, що не можуть вийти на зв'язок зі своїми. Наразі вже дуже важко і дуже небезпечно район Шанхаю і район Кишлаку, бо дуже сильні обстріли. Чутно, що тут вуличні бої. Вчора, позавчора ще ми могли туди заїхати, ще було більш-менш безпечно, але сьогоднішній день показав, що туди краще не заїжджати, бо автівка волонтерів попала під ворожий обстріл, це вже з автоматів її розстріляли. Слава Богу, всі живі, всі цілі, але ж ситуація тепер зрозуміла, що туди їхати вкрай небезпечно. За приблизними підрахунками, в Новогродівській громаді залишається не більше 1600 мешканців. Дітей серед них немає. В більшій частині Гродівської громади йдуть активні бойові дії, триває евакуація місцевих мешканців. Найбільше людей залишилось в Новоекономічному та Малинівці. В цих населених пунктах є електропостачання, а в Малинівці і вода. В громаді всього залишилося 517 людей. Саме більше це Новоекономічна 240 і Малинівка 101 людина. Малинівка, тут така ситуація, працює ще підприємство. Іде збір врожаю,
А тому якби люди мають роботу, люди якби ще задіяні в цьому процесі. Я так думаю, що це ну ще такий невеликий період пройде, і вони будуть роз'їжджатися. З досвіду Гродівки найбільш масова евакуація розпочалась, коли ворог підійшов притул до села. Зараз в селищі залишається не більше 12-17 цивільних. Я не хочу сказати, що вони там ждали цю владу, але їм недороге не їхнє життя, не то це такі пияки безробітні, яким на сьогоднішній день воля там по сусідним хатам лазить десь по грибах, вибирати якісь там пожитки, що осталися. В Покровську можна отримати послуги своїх сімейних лікарів. Громада готується розпочати навчальний рік онлайн, будуть працювати школи Гродівки та Новоекономічного. Головна проблема, що всі мешканці Великої Гродівської громади залишились без власного житла. Люди звертаються за надання актів за пошкоджене майно або повністю зруйноване. Тобто спеціаліст працює на місці, буває, що сама вона не вспіває це все робити. Ми привлікаємо ще й других спеціалістів, які працюють у цьому напрямку. А це вже людей підтримує, люди поймають, що є, розуміють, що є якась підтримка держави, що є в них якісь гроші, хоч вони, скажімо, у вигляді сертифіката, але це дає надію на те, що вони будуть, скажімо, в якійсь час працювати так, що вони за них зможуть придбати якесь житло. Але мова йде про тих, чиє житло було пошкоджене, поки працювала комісія. Всім іншим, а їх більшість, треба чекати змін в законодавстві. Ми чекаємо зміни на законодавчому, те, що нам не треба буде, ну, скажімо, є таке требування, щоб були фотографії з місця, і щоб це можна актуалізувати, що це чисто той будинок, який ми представляємо на розгляд комісії. От. Ну, ми ж неможливо вже зробити ці фотографії, тому що або йдуть активні бойові дії туди, небезпечно кому-либо прийти і це зробити, або це вже територія, яка зайнята ворогом. Тепер і гродівців розкидала по країні, і всім їм зараз дуже важко. З маленькими діточками, торбами та валізами у руках прощаються із звичним життям. В евакуаційному пункті Покровська яблуку ніде впасти. Люди із різних населених пунктів Донеччини намагаються щонайшвидше виїхати з області. Я приїхав за батьками, я вчуся в Івано-Франківську, я приїхав за батьками, щоб вони евакувалися. Потім переїжджаємо до села в Київську область. А нічого не взяла. А я нічого і не взяла, тільки документи в основному. Це найважливіше. Дві сумки ось невеликі у мене. Не встигла вже скласти все, що хотіла. Страшно було хоч на один зайвий день залишатися. Вберегти життя та здоров'я не лише власне, але й своїх близьких – це головна мета тих, хто наважився на переїзд. Для переважної більшості рішення складне, але прийняти його було необхідно і в стислий термін. Треба дітей евакуювати, вивозити. Вже вирішили, яке місто будете їхати? У Київ. Чоловік, дитина, собака. Речі почтою відправили. Спеціалістки евакуаційного пункту реєструють громадян. Питань безліч, і кожному намагаються роз'яснювати все детально. Благодійники вже традиційно допомагають із трансфером до залізничного вокзалу. Сьогодні я виїжджаю з Покровська, ми їдемо до Вінниці, там будемо винаймати житло, будемо там з дітками жити. А скільки діток з вами їде? Троє. Все, що змогли, все саме необхідне, то і взяли. Маломобільних людей напризволяще у прифронтових населених пунктах також не залишають. Ними опікуються фахівці муніципальної служби правопорядку. Тобто виїжджаємо на адресу, їх грузимо своєму авто, довозимо до місця реєстрації, потім сюди на вокзал привозимо і надаємо допомогу посадці до потягу. Охочих поїхати з кожним днем все більше. Щоб людям було комфортно та зручно, залізничники оперативно додали до евакуаційного потягу 9 вагонів. Ми сьогодні присутні на евакуації, яка йде із Покровська до Дніпра і з Дніпра до Рівного. Повинні, напевно, нам видати ще воду, їжу, так що це вже потім в путі будемо давати людям.
Посадка триває. Хтось проводжає рідних і не поспішає розлучатися, а хтось ще дихає свіжим повітрям на пероні. Здебільшого люди втомлені, адже загальна обстановка у регіоні точно бажає кращого. Я от поспала до 12, наприклад, часов до ночі. І там хай час, в 2 часи вони як почали бахкати, до 6 утра. В Рівненську область збираюся їхати. З ким? Я, мама і двоє діток. Ну, сім'я, все четверо. Я, в принципі, довольна, все. Я перший раз виїжджаю, ну, в принципі, ну як. Я думаю, мені подобається. Пані Олена була змушена покинути Краматорський район. Там у Сергіївці мешкала разом із дітками, а їх у неї аж 5. Прямують на Рівненщину. Родственників немає у нас, ми розселять будуть. Ну, так як вже близько з Липокровська, то побоялись, що потім просто не будуть поїзда ходити, ми не зможемо виїхати, так як свого транспорту немає. Подбати про себе слід не тільки молоді, але й людям старшого віку. Зараз треба скооперуватися і виїжджати разом, забираючи усіх членів родини. Ну, звісно. Ну, звичайно, була домівка своя. Відтепер в такому віці залишитись ще й без роботи, житла свого у новому місті дуже страшно. У нас у під'їзді буквально квартира 2 залишились, інші вже поїхали давно. А що? Магазини зачиняються, аптеки, банки. Як жити там далі? Вірю, що колись ми обов'язково повернемося. Надія у мене велика. 22 серпня евакуаційним потягом з Покровська відправився 371 пасажир, із яких понад 60 діти. Це рекордна кількість людей, що одночасно виїхали з міста від початку року. Знайшлося у потязі місце і для 23 котів та 11 собак. Та 24 серпня – День державного прапора та День незалежності. Дві знакові дати для історії державотворення нашої країни. Їх значення в годину боротьби за нашу свободу і право на подальше існування – надзвичайне. Святкування, особливо на Донеччині, яка нині в сльозах і крові, в роздумах про евакуацію і подальше життя – не на часі. Але кожен у ці дні замислюється, чи вдасться Україні зберегти свою незалежність. Сомневаюсь насчет шансів. Хотя в перспективах, може, что-то там и есть, я не знаю. Но он сегодня весь день гупает и гупает, гупает. Кто, где? Ну, мається на увазі вся Україна, не тільки Покровськ. Ну, вся Україна. Так, залишимось ми незалежними чи ні? Залишимось. Хто ж його знає? Надіємось, але навряд чи щось вийде. Звісно, питань немає, це лишнє питання. Все буде Україна. Я думаю, що все-таки так. Україна збереже свою незалежність. Просто якісь області, мені здається, вона втратить. Вдасться. Не треба сумніватися. Вдасться, все буде добре. Ми віримо в краще, надіємось. Звичайно, Україна збереже свою незалежність. Ми всі надіємося про це, ми молимося, за наших хлопців молимося. Ще важче нині знайти відповідь на питання, яким буде наше майбутнє. І у Покровську, і у Добропіллі люди зі сльозами на очах кажуть про бажання жити і розвиватись. Але у багатьох віра у світле майбуття зникає. Навіть не можу уявити. Чесне слово, за таких обставин, як зараз, це дуже важко. Чудове! Як і Тарас Грозженко писав, буде, ну, далі ви знаєте, буде все хорошо. Ну, хотілося б, щоб майбутнє нашої країни було світлим, гарним, самостійним. Щоб ми могли самостійно відстоювати свої території і своє бачення всього, що відбувається. Звичайно, хочеться перемоги, щоб скоріше закінчилася та війна. Ніякої. Ніяке. Нічого гарного в майбутньому нас і нашу країну не чекає. Тяжко відповісти. Ну, я вірю, ми будемо сильні, багаті, нам допоможуть. Процвітаєш, лише би живим остатися. Всім. Бо мріють про те, що наша країна буде незалежна, буде розвиватися. Тільки світлим і гарним бачу майбутнє, щоб нашим внукам і дітям добре жилося. І хочу залишитись назавжди у своєму місті і не виїжджати. Поганим. Чому? Ми з Селідова. Хорошого мало. Думаємо, куди тікати. Я думаю, все буде добре. Ми переможемо. Все точно буде добре.
2,5 роки українці знову запекло борються за своє майбутнє, свою незалежність, свою історію, своє право будувати державу, розвивати культуру і мову. І кожен має у цій боротьбі свою роль. Єднаймось, у цьому наша сила.